В Украине нужно ввести систему комплексной транспортной модели городов. Такое заявление сегодня во время презентации новых автобусов в Житомире сделал вице-премьер Геннадий Зубко. По его словам, эта модель предусматривает комплексный подход. Речь идет о развитии сети маршрутов общественного транспорта, о строительстве новых троллейбусных линий, введении единого электронного билета. И также речь идет также о введении мобильных сервисов, GPS-навигации и расписания. В умовах децентралізації і міжмуніципального співробітництва дуже важливо, щоб громади між собою могли співпрацювати. І коли місто сьогодні має велику громаду, воно будує свою інфраструктуру, яка є зручною, безпечною. Нам потрібно, щоб безпечність стосувалася всіх маршрутів і співпраці.